Новини Клесівської територіальної громади. 15 депутатів на чолі з селищним головою Віктором Буйним 16 лютого зібрались на позачергове засідання 22-ї сесії Клесівської селищної ради. На порядку денному розглядали два питання. Зокрема, про затвердження програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Клесівської селищної ради на 2022-2024 роки. А також про внесення змін до бюджету Клесівської селищної територіальної громади на 2022 рік. Доповідачем по обох питаннях виступила начальниця фінансового відділу Катерина Бондар. Як зазначила Катерина Миколаївна, таке рішення винесено на розгляд у зв'язку з навислою всім нам відомою загрозою та за рекомендацією Рівненської ОДА невідкладно провести позачергові сесії місцевих рад, де вирішити питання виділення коштів на заходи і роботи з організації територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення. Основна мета – надання субвенції державному бюджету для облаштування місця дислокації батальйону районної територіальної оборони, а витрати на матеріальне комплектування, одяг та інше, за словами начальниці, візьме на себе Міністерство оборони. Наразі в селищній раді було вирішено виділити субвенції в розмірі 50 тисяч гривень. Новини Клесівської територіальної громади. Інформація щодо поширення коронавірусної інфекції по Клесівській громаді. Головний лікар КНП Клесівська районна лікарня Тетяна Степанець інформує, що станом на 21 лютого у закладі на стаціонарному лікуванні перебувають 5 пацієнтів з пневмоніями. Це жителі сіл Бутейки, Пугач, Клесів. ПЛР-тести хворих негативні. Головний лікар КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Ірина Гаврилюк повідомляє, що за минулий тиждень на території громади виявлено 27 випадків захворювання на COVID-19. З них захворіла одна дитина. До уваги всім бажаючим отримати щеплення проти COVID-19. Вакцинація триває в звичайному режимі у вівторок та четвер з 11 години. У медзакладі наявні вакцини Pfizer, CoronaVac, Moderna. Нагадуємо, що використання масок, антисептиків та отримання соціальної дистанції знижують ризики захворювання на COVID-19. Бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких. 16 лютого о 10:00 на території Клесівської селищної територіальної громади, як і всіх куточках нашої держави, підняли синьо-жовтий стяг та виконали державний гімн України. Відтепер, 16 лютого, Україна відзначає День єднання, встановлений указом президента номер 53/2022 від 14 лютого 2022 року про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства. Захід проводиться з метою посилення консолідації українців, зміцнення стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Щиро дякуємо всім, хто долучився до Дня єднання. Пам'ятаємо, єдність українського народу – це основа наших успіхів. Зберегти її незалежність і цілісність – наш обов'язок перед майбутнім поколінням. Новини Клесівської територіальної громади. Нині в Клесівській громаді проживають 26 воїнів-інтернаціоналістів. З них 23 у Клесові та 3 в Карпилівці. Хоч проминуло 33 роки з того часу, як на землях Афганістану завершилося 10-літнє криваве протистояння, та побратими Клесівського осередку воїнів-афганців дотримуються традиції щорічної зустрічі. Такі сходини проводять 15 лютого, у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та річниці виведення радянських військ з Афганістану. Ранок розпочався з офіційного заходу та покладання квітів до меморіалу на тернах Сарненської громади. З нагоди пам'ятної дати Петро Власик та Валентин Жилка отримали грамоти Сарненської районної державної адміністрації, а Володимира Тарасяна відзначили грамотою Сарненської районної ради. По завершенню урочистостей гуртом рушили в село Вири. На тамтешньому кладовищі спочиває бойовий побратим Віктор Євчук, який загинув під час виконання військового обов'язку. Дорогою на цвинтар поспілкувалися з родиною покійного, а вже біля могили згадували минулі події. Сестра загиблого Тетяна Легкобит поділилася теплими спогадами про часи листування з братом. Емоційно розповідає Тетяна Мусіївна й про солдатський побут, тодішнє несправедливе, на думку оповітички, відношення військового керівництва до своїх підлеглих. Цю розповідь подекуди заглушував дзвінки щебет внученят. Кажуть, що горе єднає людей, але нікого воно не об'єднало так, як афганців. Та краще, щоб такого не було, щоб єдналися в добрі, тільки не в горі, ніхто його не хоче. Найбільше хвилює доля цієї дітвори, аби вони не знали війни, схвильовано підсумувала Тетяна Мусіївна. Повернувшись з кладовища, зробили спільне фото. Далі приймали вітання від учнів Федорівської загальноосвітньої школи 1-2 ступеню. Тут, у Федорівці, завітали до свого бойового товариша Володимира Куришко, який протягом тривалого часу не відвідує урочистості, адже здоров'я підірвав
ще під час виконання військового завдання та й прожиті роки внесли свої корективи. А завершився маршрут в Клесеві, в будинку Юрія Крата, ще одного свояка, якому пощастило повернутися з опеченої війною землі до батьківського дому. Юрій Іванович радіє з того, що не лише односельчани, а й товариші по службі з інших населених пунктів підтримують зв'язок, допомагають один одному, як і колись. В розмові між собою бідкаються на недостатню фінансову підтримку воїнів-інтернаціоналістів з боку держави. Зокрема, й те, що пенсію як учасники бойових дій отримують не всі. Однак зауважують, що отримали щорічну одноразову виплату з селищного бюджету. У зв'язку з карантинними обмеженнями традиційну культурно-розважальну програму в Клесеві цьогоріч вирішили не проводити. Зібралися лише на спільну вечерю в тісному дружньому колі. Тут разом згадували минуле, говорили про теперішнє. А через навислу загрозу гібридного конфлікту і провокацій з боку Російської Федерації висловлювали сподівання на мирне майбутнє. До слова, напередодні знаково для всіх воїнів-інтернаціоналістів дня вітали афганців у стінах Клесівської гімназії. Воїни разом із учнями, вчителями переглядали світлини, згадували часи війни, втрат та перемог. А на згадку отримали від педагогічного колективу невеличкі пам'ятні подарунки. Новини Клесівської територіальної громади. 12-13 лютого 2022 року у місті Сарни відбувся чемпіонат України «Західна зона» з греко-римської боротьби серед юнаків. Із 130 учасників змагання призерами стали вихідці Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи, а нині учні Костопільського ліцею спортивного профілю Михайло Марковець та Микита Мирко. Спортсмени посіли другі місця у ваговій категорії 45 та 48 кілограм відповідно. А 16 лютого у Березному завершився дводенний чемпіонат Рівненської області з боротьби греко-римської серед юнаків 2007-2008 років народження. Вихованці Клесівської дитячо-юнацької спортивної школи вдало виступили на змаганнях та зайняли такі призові місця у вагових категоріях. До 44 кілограм Михайло Марковець – друге місце, Володимир Пігаль – третє місце, Максим Малащинський – четверте місце, до 38 кілограм Артем Желобков – третє місце. Вітаємо з далими виступами та бажаємо нашим спортсменам і їхнім тренерам міцного здоров'я, успіхів у майбутніх змаганнях. Новини Клесівської територіальної громади. Оголошення. З 15 лютого в селищній раді розпочали прийом документів на оформлення житлової субсидії для придбання твердого палива. При собі потрібно мати оригінали таких документів – паспорти, свідоцтво про народження дітей, всіх зареєстрованих в житловому приміщенні, ідентифікаційні коди, будинкову книжку, технічний паспорт, квитанції про сплату за комунальні послуги, рахунок з банку, 5 аркушів паперу, конверт, а при первинному зверненні ще й папку швидкошивач. 18 лютого о 10:00 у приміщенні Клесівської селищної ради відбудуться громадські слухання щодо генерального плану та плану зонування території села Пугач. Пропозиції та зауваження приймаються у письмовому вигляді до відділу економіки, інвестицій, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури селищної ради протягом 30 днів від дня опублікування оголошення на офіційному сайті Клесівської селищної ради. 23 лютого о 10:00 відбудеться засідання виконавчого комітету, а чергове пленарне засідання сесії Клесівської селищної ради відбудеться 25 лютого о 13 годині. Проєкти рішень, винесені на розгляд сесії, розміщені на офіційному сайті Клесівської територіальної громади в розділі «Проєкти рішень сесії Клесівської селищної ради». Новини Клесівської територіальної громади. А далі вітаємо шановних іменинників. Минулого тижня свій день народження святкували. 17 лютого Ольга Шміт, художня керівниця Клесівського міського будинку культури. 18 лютого Оксана Захарчук, начальниця відділу освіти селищної ради. А сьогодні, 21 лютого, день народження у Алли Понедільник, депутатки селищної ради. Шановні іменинники, від імені виконавчого комітету, депутатського корпусу та апарату ради прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння, сил, мудрості на роботі і вдома, щоб ви ніколи не знали тривог, печалі і втоми, а на обличчі завжди іскрилася посмішка. Нехай доля буде до вас привітною, життєва дорога буде чистою, і на ній зустрічаються вірні друзі та колеги. Будьте щасливі, успіхів в усіх починаннях. Нехай Бог оберігає вас та ваші родини.
Новини Клесівської територіальної громади. Доброго дня, друзі! В студії з вами Марія Кошин. Традиційно продовжуємо вітальними побажаннями для іменинників Клесівського кар'єру народних копалин «Технобуд». Отож, 17 лютого день народження відзначав Петро Примак. 18-го – Олег Мичка та Анатолій Жигула, 19-го – Петро Кузьмич та Євгеній Горячий, 21-го – день народження у Володимира Овдійчука та Олексія Опалька, 22-го – новоліття зустрічатимуть Василь Легкобит, Олександр Прунь та Олексій Карпелюк. Любі наші іменинники, колектив «Радіо Полісся» та колектив Клесівського кар'єру народних копалин «Технобуд» сердечно вітають вас з днем народження. Нехай кожен ваш день буде сповнений радістю, посмішками та чудовими емоціями, гарного настрою, натхнення, наснаги, творчих злетів, потужних звершень, добробуту, оптимізму і миру. Нехай множаться і збуваються ваші мрії та бажання. Нехай кожен ваш день буде значущим, яскравим та результативним. Зі святом вас, любі наші! Наступне музичне вітання звучатиме у вашу честь. Річка невеличка хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження, всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм. Бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінкольється. Твоє, твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження, всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження, всі заспіваєм. І потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження, всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа, тобі ми бажаєм.